На сьогоднішній день органами внутрішніх справ області розслідується ряд кримінальних проваджень, де на причетність навчинення злочинів під час Революції Гідності перевіряються колишні керівники районних державних адміністрацій та Полтавської обласної державної адміністрації, в тому числі і колишній голова Полтавської обласної державної адміністрації. Тому вкотре звертаюся до громадян з проханням повідомляти про факти вчинення злочинів під час Революції Гідності.